Іншою ключовою новиною цього дня стало рішення Єврокомісії розпочати процедуру встановлення безвізового режиму з Україною. За планом, уже влітку українці можливо зможуть подорожувати країнами шенгенської зони ЄС без віз. Колишній посол США при НАТО, а нині виконавчий директор інституту Маккейна у Вашингтоні Курт Волкер вважає це позитивним знаком, навіть якщо це поки не передбачає формальної інтеграції України у європейські та євроатлантичні структури. Саме так на це треба дивитися. Поглиблення співпраці. Втім, ви не побачите зараз руху в напрямку формального приєднання до ЄС, здобуття членства в НАТО чи активізації плану дій щодо членства в НАТО. Це питання не розглядатиметься на саміті альянсу у Варшаві влітку наступного року. Те, що ми побачимо, це пряму співпрацю між Україною та окремими країнами НАТО та ЄС, і це позитивний знак.